21 листопада ми відзначатимемо День Гідності і Свободи. Ми будемо згадувати одразу дві революції – помаранчеву і революцію гідності. Що вам найбільше запам'яталося з тих часів? Мені те, що зараз, те й раніше було. Воно таке, що все не так, як треба. Революції завжди всі одинакові. Ну, залежно від крові. І це погано. Революція взагалі погана. Скільки їх не було, вони... Не знаю, на покращення чи не на покращення, але поки що ми не бачимо результату. Ну, це залежить від нас. Найбільше ці події вражають тим, що це таке, ну, народний рух. Волевиявлення народу не з примусу, а з власної волі. Ми не тривалися телевізора, плакали. Син 14-му році загинув. Повстюк Андрій, там є воно. Фотографія його в 4-му. Це вже 8-й рік пішов. Це погано, це, звісно, погано. Погано мені, шкода тих хлопців, що там гинуть, там сидять. Я не можу якось висказати з цього приводу. Я співчуваю всім рідним, хто втратив своїх синів, батьків, татусів, але ну, нічого з цього приводу не можу вам сказати. Треба було щось робити, якісь зміни робити на той час. Ні одна революція нічого хорошого не зробила. А ніхто що вам найбільше запам'яталося? Нічого не запам'яталося. 21 листопада ми відзначатимемо День Гідності і Свободи. Ми будемо згадувати дві революції – помаранчеву і революцію гідності. Так. Що вам найбільше запам'яталося з тих часів? З тих часів запам'яталося, що, звичайно, революція гідності, що загинули люди. Небесна сотня. Нехай спочиває з Богом. Ну, а після того запам'яталися ті обіцянки наших керманичів, які після того приходили до влади і не завжди виконували обіцяне. А так, нехай краще не буде більше революцій, щоб був мир.